Навчання на Сумському полігоні. У зв'язку з подіями, що відбуваються на сході України, у військових частинах почали створювати позаштатні підрозділи, що займаються попередженням терористичних нападів. Свої вміння військовослужбовці продемонстрували на полігоні Сумського району. Ангеліна Олійник продовжить. На полігоні Сумського району вишикувалися військовослужбовці. Свої вміння вони відточують щодня, аби захищати Україну. Найкращих військовослужбовців нагородили грамотами. Усі вони постійно навчаються прийомам оборони та різним бойовим тактикам. Тренуємо і так ведення бою, оборону, відбиття нападу від противника. Потім також тренуємо і прийоми рукопашного бою для того, щоб в ближньому бою військовослужбовці мали змогу себе захистити. Військовослужбовці демонструють свої вміння, показують тактику відбиття нападу противника. На полі бою часто використовують дим різного кольору. Зокрема, це роблять для того, аби позначити себе на місцевості. Військовослужбовці демонструють тактику рукопашного бою, що дозволить захистити себе. Руки! Ти! Часто військовослужбовці використовують дим білого кольору. Саме такі туманні дими дають змогу непомітно відійти на безпечну відстань або забрати поранених. Такі заходи та навчання дають змогу особовому складу підвищити рівень кваліфікації. Перевірити свої вміння могли і представники влади. Вони стріляли з кулеметів, автоматів та пістолетів. Військовослужбовці запевняють, що участь влади у таких навчаннях об'єднує їх із солдатами. Молодці, те, що стріляють, вже молодці. Те, що вони прийшли сюди, вони не відірвались від народу. Те, що вони прийшли, те, що їх бентежить і підготовка підрозділів. Скажімо так, які обороняють район, рідну землю, то це вже великий плюс того, що дійсно армія з народом. Голова Сумської облдержадміністрації також долучився до занять військовослужбовців. Такі заняття є дуже корисними, тому що з різних видів зброї тренуємось разом з військовими. І влада це і об'єднує водночас, і показує, що ми разом готові відстоювати суверенітет нашої держави. Тому зразу дуже позитивні і запрошую якомога більше коло посадовців, в тому числі органів місцевого самоврядування, долучатися до таких навчань. Військовослужбовці запевняють, що на місці вони не стоять і постійно відточують бойові тактики. Ангеліна Олійник, Лоліта Довгополо, Олександр Сокол, новини СТС.